Спасибі. Я, до речі, недавно прийшов додому, дивлюся, мій малий сидить, Дмитро, і дивиться повтори якісь варіати-шоу, йшли на новому каналі. І я приходжу, малий каже: «Слухай, тато, а що ти постійно про мене історії розказуєш на варіати-шоу? Що, у вас там в варіатах більше ні в кого дітей нема, чи що?» О, так от, виправляюся. В нас є от Валік, так, Валентин Сергійчук, він вже пішов. А в Валіка є сестра. А в сестри є троє дітей. Катерина Ярослава, це одна дитина. Платон, а далі фантазія закінчилась, і Наталка. І от минулого року Платон перейшов до 6 класу, пройшло кілька тижнів від початку навчального року, мама згадала, що дитина ходить до школи, і каже: «Платон, показує щоденника». А Платон, ну як би то сказати, ну не дуже добре він вчився у попередні роки. Хоча з іменем Платон можна, в принципі, не вчитися, тому що ім'я програмує дитину на майбутнє, з таким ім'ям треба бути олігархом. Тим не менш, Платон дає мамі щоденника, мама відкриває і просто не вірить своїм очам. В дитини тако зверху вниз: 11, 12, 11, 12, 11, 21, 111. Бідна дитина так хвилювалася, коли заповнювала щоденник, що трошечки переплутала цифри, а місцями навіть додала їх забагато. Сказати, що мама Платона була сердита у цю мить, це не сказати нічого. Мама Платона була настільки сердита, що Платон помив посуд, прибрав в кімнаті, прийшов до мами і сказав: «Хочеш, я тобі на сопілочці заграю?» Уявляєте рівень загрози? Далі говоримо десь про подібне. Батьки дуже часто, коли сварять дітей, кажуть, що якщо ти будеш нечемний, то прийде поліція і забере тебе в тюрму. Зараз бачимо саме таку ситуацію. Поліцейський відділок, батько, син та поліцейський. Тильний, Владзьо і Вальон. Поїхали! Добрий день. Добрий день. Пане поліцейський, я до вас. Привів вам бандіта маленького того, нечемного. Нечемний він нас. Як звати бандіта? Як тебе звати? Валік. Валік його звати. Ну, просто не знаємо вже, що з жінкою маємо робити. Вас тут в тюрмі є якась камера для таких? Є, в нас є. Спеціальна камера. От вона для таких. Лякаєш трошки, добре? Не сильно, але так. Добре. Поставлю піру. Так, розказуйте, що наробив цей бандюга. Я розкажу зараз. Розкажу. Значить, страшний злочин. Я його кликав, а він... Що? Не йшов. Нічого собі, все, так і записую. Стаття 286, пункт 3. Не йшов до тата. Не йшов. Тиждень в тюрму. Тиждень? Отуда. Ні, так, ні. Так, в тюрму тебе. Ще що? Дальше. Ще один злочин. Мама його годувала. А він не хотів їсти. Я не хотів. Не хотів. А мама от зготувала йому їсти, а він не хотів. Боже, подивись, як мама гарно готує. Ні за маму, ні за тата. Подивись, як гарно готує мама. І ти не хотів то їсти? Не хотів. Смачне? Неподобство. Смачне. Дуже смачне. А він не хотів їсти. Все. Нечемний. Рік тюрми. Стаття 983, пункт 4. Не хотів їсти. Так. Дальше. Значить, ми поїхали до бабці. Так. До бабці ми поїхали, а він бабцю не поцілував. Я? Не хотів. А всі решта? Навіть я поцілував, а він не поцілував. А між іншим, бабця на нього квартиру переписала. Значить так. Рік тюрми. Рік. Рік тюрми. Туда його. Квартиру мені, бабцю вам. Все. Ні. Таке мели, що ти шелеш перед дитиною, яка квартира тобі? Віталік, ти думаєш, ти палати? Добре. Легше за дитиною. Значить, рік тюрми, бабцю мені, я її за квартиру сам поцілую. Ти думаєш тою головою, що ти говориш, що легше трошки, яку квартиру тобі, я тобі дам, яка квартира. Що ще наробив той рецидивіст? Він ще як наїсться, то в умивальник не хоче посуду поскладати. Нічого собі. Так, все, рік тюрми з бабайом. З бабайом. Ні, я бабайом. Не хочу, ні. Що, будеш чемний? Буду чемний. Дивись, Валічок, бо як будеш нечемний, посаджу тебе в тюрму, будеш в тюрмі,
наколять тобі наколки, потім вийдеш, ні один садочок тебе не візьме, ні одна школа. А ти, дорогенький, будеш ходити, пляшки збирати, шапки красти. А потім я тебе посажу ще на 10 років, і ти будеш сидіти, будеш тримати зековський общак, наростиш собі такі булки, станеш авторитетом, вийдеш багатий, успішний і станеш президентом. Та ти що? Слухай, слухай, якщо то проканає, зробимо тебе міністром внутрішніх справ. Серйозно? Я тобі серйозно кажу. Так, а ну марш в тюрму. Я буду чемний. Валік, від сьогодні не треба бути чемним. Я буду чемний. Будьте чемний. Будьте чемний. Ваші обласки, пані та панове, дуету варіати. Віталій Кирій, власне, за підтримки Валентина Сергійчука.